На годинниках 7 говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Попередня доба на сході країни була неспокійною. Окупанти 6 разів відкривали провокаційний вогонь по українських позиціях. На Луганському напрямку били з гранатометів та стрілецької зброї неподалік Кримського. На Горлівському атакували наші опорні пункти поблизу Південного. Вели вогонь по захисниках Авдіївки на Донецькому напрямку, а на Маріупольському під прицілом ворога опинилося Водяне. На Черкащині провели в останню путь ще одного героя. У селі Валява поховали бійця 36-ї бригади морської піхоти Едуарда Федорова. 21-річний армієць дістав поранень ще 27 червня під час боїв поблизу села Водяне під Маріуполем. Кілька днів медики боролися за його життя, але хлопець помер. Вдома у нього залишились сестра, мама, молодший брат і вагітна дружина. Він ще сам дійшов, він сам добирався, йому допомагали, звичайно, і сказали, що нормально, що довезли в лікарню, що все. Нас зараз якби тільки 2, але там всі хотіли приїхати, але оскільки ми зараз там виконуємо бойове завдання, не маємо змоги поки. Ну, я думаю, після цього, як ми вийдемо, ми приїдемо всі сюди до нього. Апеляційний суд Львівщини залишив під вартою 4 із 8 підозрюваних, які 25 червня напали на табір ромів, вбили 1 людину і 3 поранили. Серед підозрюваних 7 неповнолітніх. Їм інкримінують хуліганство із застосуванням зброї. Розгляд апеляцій відбувся у закритому режимі, а ось засідання щодо їхнього 20-річного ватажка було відкрите, хоч і за його відсутності. У нього найважча стаття – умисне вбивство. Свою провину затриманий визнав, але співпрацювати зі слідством відмовляється. Враховуючи, що є ризики, переховані від органу досудового розслідування, також незаконний вплив на свідків, експертів, також потерпілих, а також можливість підозрюваним, будучи на волі, вчиняти інші кримінальні правопорушення, в зв'язку з тим ми наполягали у збереженні даного запобіжного заходу. Поліція знайшла шахрая, який вимагав $350 тисяч за звільнення 20 дітей, яких він начебто утримував у заручниках. У разі несплати грошей аферист погрожував зашкодити дітям. Ним виявився житель Прикарпаття. Працівники кіберполіції знайшли його за IP-адресою пристрою, з якого надійшло повідомлення про викуп. Чоловік зізнався, що пішов на обман заради збагачення. Тепер йому загрожує до 5 років позбавлення волі. У середмісті Івано-Франківська обвалився балкон історичної будівлі, постраждала літня жінка. У тому, що сталося, мешканці будинку звинувачують місцеву владу. Усі деталі з'ясовували наші кореспонденти. Усе сталося ось у цьому 3-поверховому будинку в центрі міста. 87-річна мешканка вийшла на балкон полити квіти. Несподівано бетонна основа обвалилася. Разом з уламками жінка впала на балкон поверхом нижче. У неї серце, в неї тиск. І вона вийшла дихнути повітрям. Вийшла дихнути повітрям, і результату бачите самі. Стареньку в край тяжкому стані доправили до лікарні. Вона має політравму, закриту травму органів грудної клітки. Вона госпіталізована в торакальну хірургію. Будинок – історична пам'ятка міста, зведений на початку 19 століття і відомий як пасаж Єгера. Сьогодні тут проживає 16 сімей. Люди кажуть, будівлю роками ніхто не ремонтував. А что решила власть? Она сказала, отремонтируем фасад и его подсветим. А то, что здесь вот это все падает, никого интересует. То есть сначала мы истратим деньги, потом их закопаем. Мешканці показують стоси документів. Це звернення до місцевих чиновників. У 2000-му було перераховано $5 мільйона на юріс фірму, яка просто-напросто не зробила, вибачте за слово. Перекрила половину даха, помалював на зелений колір фасад. І все. У компанії, на балансі якої перебуває будинок, кажуть, вони обслуговують лише воду та електромережі. Капітального ремонту в переліку їхніх послуг немає, тож своєї провини в тому, що сталося, не бачать. Мовляв, це проблема самих мешканців. Мешканці є співвласниками даного будинку. Не треба відмовлятися від них. Так, вони є співвласниками даного будинку. Відповідно, коли вони подають колективну заяву, що вони хочуть, щоб в будинку, ну, допустимо, фасад зробили, так? Вони пишуть, що ми хочемо, щоб зробили фасад. Ми попередньо робимо розрахунки і подаємо, тобто мешканці, ви готові там 100 тисяч кожного в загальному скинути? В поліції за фактом обвалу відкрили кримінальне провадження. Хто винен, мають встановити слідчі. Жанна Дучек, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Рекордне число псевдозамінувань у Львові. Напередодні з невідомого сервера на гарячу лінію надійшло повідомлення про те, що у 15 закладах міста закладено вибухівку. Під прицілом невідомих телефонних терористів опинилися фітнес-клуби, крамниці одягу та офісні центри. На пошук небезпечних предметів експерти витратили 5 годин. На підприємстві з пошиву шкільної форми посеред робочого тижня зупинилася робота. Працівники кинулися тікати на двір, лишаючи швейне обладнання. Ми працювали, прийшли, постукали, сказали заміновано і всім спуститися вниз. От ми спустилися. За останні 4 роки анонімні дзвінки про заміновані будівлі у Львові фіксують регулярно, часто з російських серверів. Та цього разу рекорд – повідомлення про 15 замінованих закладів міста з невідомого сервера на гарячу лінію. Серед вказаних об'єктів – офісні центри, фітнес-клуби та крамниці. Але містяни на такі повідомлення вже не реагують. Оце машину поставила далі від тих виробничих площів, прийшла, щоб бути разом з своїм колективом. Аби перевірити таку кількість викликів, піротехнікам знадобилося кілька годин. Бригади з кінологами об'їздили та оглянули всі вказані в повідомленні адреси. Натреновані пси теж шукали вибухівку. Як і попередні рази, небезпечних предметів не знайшли. За неправдиве повідомлення анонімному терористові світить до 8 років за ґратами. Щоправда, викрити такого жартівника майже неможливо. Анастасія Старовойт, Юрій Голубінка, новини телеканал «Інтер», Львів. Незаконний вилов риби в Азовському морі блокувала СБУ. Масштабну спецоперацію влаштували в Бердянську. Там керівники двох держустанов зі сфери рибного господарства та екології прикривали браконьєрство у промислових масштабах. Чиновники надавали дозволи приватним підприємцям на вилов риби під час нересту. Усе це начебто для наукових досліджень. Насправді промисел вели в особливо великих розмірах. Так у морі затримали 2 сейнери з 10 тоннами риби. Ще майже 500 тонн виявили на підпільних складах. Британці Чарлі Роулі та Доні Стерджес, які отруїлися нервово-паралітичною сполукою «Новічок», досі у критичному стані. Як з'ясувалося, пара побувала у Солсбері, де стався перший випадок отруєння. Більше про інцидент розкаже Світлана Чернецька. Уже 5-й день в лікарні в критичному стані. Спочатку знепритомніла 44-річна Дон Стерджес. У неї почалися конвульсії і пішла піна з рота. 45-річний Чарльз Роулі викликав для жінки швидку, а за кілька годин стало зле і йому. Раптом його обдало жаром, піт лився рікою. Далі його поведінка кардинально змінилася. Він почав видавати дивні звуки, хитався назад-уперед і навіть не розумів, що я з ним у кімнаті. Було враження, що він в іншому світі і в нього галюцинації. Як виявилося, пара гуляла в Солсбері. Це сусіднє місто, де нещодавно отруїли Сергія Скрипаля та його дочку. Ймовірно, саме там вони й заразилися. Усі місця, які відвідували Стерджес та Роулі, зараз зачинені для відвідування. Перше, що спадає на думку, пара контактувала з залишками новічка, які засталися після атаки на Скрипалів. Можливо, рештки хімічної речовини викидали поспіхом і постраждали якимось чином натрапили на них. У секретній військовій лабораторії Портондаун підтвердили, у крові постраждалих знайшли сліди нервово-паралітичної речовини «Новічок», розробленої в Радянському Союзі у 70-х роках. «Новічок» блокує сигнали нервів і паралізує м'язи, що призводить до блокування всіх функцій тіла. Пріоритет нашого розслідування – встановити, яким чином ці двоє людей контактували з нервово-паралітичним агентом. Сотня моїх детективів з контртерористичної поліції посилено працює над цим разом з колегами з поліції Вілшера. І, звісно, ми розглядаємо версію, що цей випадок пов'язаний з отруєнням Скрипалів. Щоб людина впала в кому, достатньо всього лише краплини новічка. І швидше всього речовина була в якомусь контейнері чи шприці. Інакше за 4 місяці її б змило дощем. Лондон продовжує звинувачувати Кремль у застосуванні цієї зброї масового ураження на британській території. Міністр внутрішніх справ Саджид Джавід вкотре зажадав пояснень від Москви щодо використання новічка. Поліція схиляється до версії, що отруєння пари – це випадковість, а не спланована атака. Вони обоє громадяни Британії і жодного російського сліду чи зв'язку зі спецслужбами у біографії постраждалих не знайшли. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Поки що це все. Більше новин розкажемо о 8-й.